Після зими шляхів не стало і в Іршавському районі. На центральній дорозі в самому серці міста ями місцями до коліна. Автомобілі тут не можуть розминутися. Ця дорога у сфері відповідальності Іршавського райавтодору. Дорожнього колапсу, кажуть у райавтодорі, слід було очікувати, адже шляхи не ремонтували з 91-го року, в той час, коли кожні 5 років мають робити поточний, а кожні 10 років – капітальний ремонт. В Іршавському районі маємо 220 кілометрів доріг, які були побудовані десь 70-80-х роках минулого століття. Відповідно, ці дороги вже зношені. Вони потребують капітального ремонту. Ямковий ремонт – то є аварійний, то є тимчасово. Якщо не виконати і не зробити роботу по капітальному ремонту, то така ситуація буде на другий рік. Ямковий ремонт тимчасовий, його роблять, аби уникнути аварійності. Саме тому навесні ями, що латали минулої осені, стали ще більшими, а дороги – ще гіршими. Після будівництва дороги має бути через 3-4 роки, залежно кажу, від категорії дороги, має бути проведений поточний середній ремонт, тобто влаштуванням або поверхневої пробки, або тонкошару покриття. Потім через 10 років має бути капітальний ремонт. То, як кажуть, міжремонтні сроки. Всі міжремонтні сроки пружні. В зв'язку з тим, що нема коштів, отакі чинники. І то призвело тепірка до того, що спостерігаємо по цілій області, майже, можна сказати, такі ямковість на покриттю. З кожним роком дорожнє полотно псується, тому на ремонт доріг потрібно дедалі більше грошей. Коштів, які виділяють, катастрофічно не вистачає. Центральну дорогу в Іршаві можуть відремонтувати з усиллями міської ради, як тільки дозволять погодні умови. Перша частина – це поточний ремонт, щоб люди їздили. І друга частина – це капітальний ремонт. Це, щоб люди на 10 років забули, що таке ямковість на дорогу. Так от, першу частину – це буде робитися в найближчий час, тільки дозволять погодні умови. Якщо коштів не буде у облавтодора, ми, безумовно, на сесії піднімемо це питання, ми дамо на поточний ремонт, безумовно, виділимо і власні кошти. Але і запроєктуємо капітальний ремонт доріг, якщо вони нам дадуть згоду. Кошти на капітальний ремонт дороги місто може виділити тільки після об'єднання громади, коли бюджет поповниться додатковими надходженнями. Що стосується інших доріг району, капітально в цьому році планують відремонтувати тільки 3 автошляхи, якщо, звичайно, гроші, які обіцяють на ремонт, автодор таки отримає. Прогнозують на 3 участки доріг з фонду державного регіонального розвитку на Заріччя, Заріччя Довгоє і Берегово-Кам'янське. Якість доріг залежить від того, як їх утримують, особливо в зимовий період. У місцевих службах автомобільних доріг для належного утримання автошляхів немає ані техніки, ані кваліфікованих робітників. Якщо ситуація не зміниться, то доріг тут не стане взагалі.